Від справ медичних переходимо до політичних. В Запорізькій обласній раді нарешті визначились із головою. Ним став тепер вже колишній губернатор області Віталій Боговін. Щоправда, вибори відбулися дивним чином. Без журналістів і навіть не в сесійній залі. Як формували коаліцію і чому голосування минуло не без скандалів, розповість політична Маргарита Безбородова. Засідання новообраних депутатів 15 грудня ледве не зірвалося. В сесійній залі зареєструвалося трохи більше 20 народних обранців. Представники чотирьох фракцій на чолі з Віталієм Боговіним заявили про те, що їх не пускали до зали і що готується захоплення влади. В адміністративній будівлі почалися сутички за участі правоохоронців та невідомих молодиків. Журналісти, подивіться, як поліція препятствує проходу депутатів на сесію. Тут чотири фракції стоїть, ми не можемо попасти на сесію. Люди голосували за те, щоб ми відстоювали їх інтереси. Засідання ніби перенесли на кінець тижня, але одразу після цього депутати від чотирьох фракцій якимось чином утворили коаліцію. Туди увійшли «Слуги народу», «Єднання», «Опоблок» і «Батьківщина». І за зачиненими дверима, без участі журналістів та відеокамер, почалося нове засідання у 300-й залі обласної ради, на якому нібито 43 голосами обрали головою облради Віталія Боговіна. Наші виборці делегували нам право управляти справами обласної громади. Тому зараз вважаю за доречне, незалежно від партійності, об'єднати зусилля, що постали перед Україною та Запорізькою областю, зокрема. Він вже встиг оголосити про свою перемогу на офіційній сторінці у Фейсбуці. Коментарі різняться. Дехто щиро радіє за новообраного голову та бажає успіху. Інші ж мають великі сумніви в законності такого голосування. Журналісти та громадськість обурені тим, що важливе для області рішення ухвалили потайки та без зайвих свідків. А депутати опозиції, що не були допущені до голосування, вже звернулися до правоохоронних органів із заявами про незаконні дії.